Електронну петицію про облаштування футбольного поля зі штучним покриттям у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 зареєстрував президент учнівського самоврядування цього закладу Олександр Катревич разом зі своїм батьком Богданом. У нас в школі давно вже є нарікання стосовно нашого поля, що там м'яч не так котиться, там не дуже зручно бігати, часто можна впасти, покалічитись, подертись, тому подібне. Тому я вирішив таку ініціативу запропонувати, щоб у нас зробили якісне футбольне поле. Його ніколи не реконструювали, не рівняли, тобто воно росте собі, якби йде своїм життям. Покрову немає трав'яного, і той покров трав'яний, який є, він надзвичайно поганий там. І ямки, і кочки ми вже підсипали, там робили, але він все одно. В школі навчається понад 1000 учнів, 35 класів. У зв'язку з тим, що змінюється навчальна програма, зокрема збільшиться кількість годин фізкультуру, є потреба створити якісний штучний майданчик на шкільному стадіоні, щоб в ньому займалися учні школи на уроках, а також жителі нашого мікрорайону. До кінця збору підписів під петицією про будівництво нового спортивного майданчика у початковій школі Хмельницького НВК номер 4 залишили 17 днів. Станом на сьогодні вона зібрала 465 з необхідних 500 голосів. Початкова школа Хмельницького НВК номер 4 розташовується на території колишнього дитячого садочку. Тут немає ні спортивного майданчику, ні футбольного поля. Батьки ініціативні проявили так ініціативу щодо подання електронної петиції, щоб облагородити територію, хоча б спортивне як поле, для того, щоб діти могли займатися нормально уроками фізичного виховання на вулиці. У Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8 діти займаються на новому спортмайданчику з початку цього навчального року, каже директор закладу Сергій Коріньовський. У нас був майданчик з відсіву, була груда пилу і пропозиції такі, щоб створити ініціативну групу батьків. От куди війшли і вчителі, і батьки, і громада, і міські депутати. Ми залучили, зробили збори, винесли це на сесію міської ради, сесія підтримала і були виділені кошти. Де саме облаштовувати новий спортивний майданчик, визначають за територіальним принципом, каже виконуючи обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. Щоб всі майданчики не були скупчені в одному місті, щоб в кожному мікрорайоні було хоча б по одному майданчику. Якщо в мікрорайоні декілька освітніх закладів, то принаймні біля одного з них робиться майданчик. На наступний рік ми плануємо виділяти кошти на НВК-4. По НВК-4 ми плануємо повноцінний стадіон, якщо це вийде і буде можливим за наявності вільного фінансового ресурсу в місті. 21-ша школа теж є в пріоритеті, тому що це є школа з інклюзивним навчанням, якби, і ми би хотіли, щоб вони мали свій майданчик. 12-та школа, можливо, на другий рік, але я вам цього не гарантую, тому що біля них недалеко є НВК-9, яким вже зробили майданчик. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.